Вашингтона, Голос Америки, програма «Час Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Розвідка НАТО повідомляє про загрозливу військову активність на сході України. Про це розповів у неділю головнокомандувач сил НАТО у Європі Філіп Брідлав. Генерал констатує грубе порушення мінських домовленостей. А попередник Брідлава на цій посаді, адмірал Джеймс Ставрідіс, в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що Росія готується до атаки на Маріуполь і збирається пробивати сухопутний шлях у Крим. У командуванні НАТО закликають західних лідерів розглядати усі інструменти для допомоги Україні, включаючи військові. Ми продовжуємо спостерігати, як в Україну через кордон перекидаються протиповітряні системи, елементи командування та контролю, а також військове спорядження. Проти України застосовуються дипломатичні інструменти – інформаційні, військові та економічні. З генералом Брідлавом погоджується колишній головнокомандувач Об'єднаних Збройних Сил НАТО у Європі Джеймс Ставрідіс. На даний час ми посередині вторгнення Росії в Україну. Очевидно, вони анексували Крим, що глибоко порушує міжнародне законодавство. Вони створюють заворушення у Східній Україні. І я думаю, наступним їхнім кроком, на жаль, може бути вторгнення в Маріуполь і створення сухопутного шляху до Криму. Адмірал у відставці заявив «Голосу Америки», щоб захистити своїх членів, НАТО мусить зупинити Росію в Україні. Місія НАТО лишається тою, якою вона завжди була – це безпека Альянсу. Ми маємо знайти шлях переконати Росію відступити від переформатування європейських кордонів. Це не означає появу солдатів НАТО на полі бою, але я б рекомендував підтримувати українське військо озброєнням, тренуваннями, інформаційною та загальною підтримкою. Тим часом НАТО посилює свої східні рубежі. У суботу у Польщу були доставлені системи протиракетного захисту «Патріот». Близько 30 автомобілів та 100 американських військових із команди обслуговування дислокуються на базі під Варшавою. А в Естонії напередодні розпочалися маневри НАТО за участю танків та бронетехніки. У рамках операції «Драгунський рейд» військовий конвой пройде майже 2000 кілометрів п'ятьма країнами Східної Європи для відпрацювання можливостей швидкого реагування та перекидання військ на значні території. Володимир Путін уже не контролює ситуацію і більше за все хвилюється за свою безпеку. Такою думкою з «Голосом Америки» поділився опозиційний російський політик Ілля Пономарьов. З єдиним депутатом Російської Думи, який проголосував проти анексії Криму, спілкувалася Тетяна Ворожко. На думку Іллі Пономарьова, Путін став заручником боротьби між різними силовими структурами. Я думаю, що Путін давно ситуацію не контролює. Він балансує між різними кланами, які він породив. Зараз для нього була певна шокова ситуація побачити, як різні люди, які нібито йому лояльні, тим не менш діють на власний розсуд, його не питають і підставляють. Хто цей головний ляльковод? Іванов, Шойгу? Ні, тут немає єдиного лідера. Я думаю, що тут є одне угруповання – Союз ФСБ і ГРУ, військових і чекістів. Інша група – це за ознаками ситуативний союз ФСО і політтехнологічного крила Суркова. Підкилимне протистояння вийшло на поверхню після вбивства Немцова та несподіваного зникнення російського президента. Путін, я вважаю, був у своїй резиденції на Валдаї усі ці дні. Спеціально була запущена і дезінформація, що він нібито з Кабаєвою у Швейцарії. Насправді, я думаю, що він сидів під охороною ФСО, тому що в Росії зараз відбувається великий конфлікт між різними кланами в системі безпеки. І оскільки це загострення явно було пов'язано з роботою Служби безпеки, тому що місце вбивства Німцова було вибрано як місце, за яке відповідає ФСО в якості демонстрації, що, мовляв, твоя власна охорона не може тобі нічого гарантувати. А Кадиров фігурує в цьому сценарії? Я думаю, що Кадиров бере на себе чужу провину. Я думаю, що реального замовника варто шукати в структурах ФСБ і ГРУ. У річницю референдуму в Криму російське телебачення показало фільм «Крим. Шлях додому», в якому Путін розповів, що щільно контролював та керував анексією та навіть був готовий вдатися до використання ядерної зброї. Для чого таке говорити?
явно не он був автором сценарію. Очевидно, що не він є автором сценарію і не він відбирав цитати, хоча він багато що наговорив. Мені здається, є певне крило в його найближчому оточенні, яке не зацікавлено у тому, щоб він безкровно пішов, яке хоче, щоб Путін сам добре розумів, що або Гаага, або Путін разом з ними на одному титаніку до самого кінця у руля захищає їх до останнього патрону і до останньої краплі російської крові. Мені здається, що цей фільм – результат дій ось такого оточення. Хоча угруповань в Кремлі багато, прихильників України серед них немає. Наступні дії Кремля, говорить Пономарьов, залежатимуть від того, яка група антиукраїнської війни чи антиукраїнського миру візьме гору. Стратегією Росії залишається безкінечна підтримка нестабільності в Україні у спробах досягти того, щоб сам український народ скинув свій уряд. Ваш уряд, на жаль, дає багато підстав для того, щоб так воно в результаті і сталося. І, зокрема, вбивство Німцова є відображенням боротьби в Москві партії антиукраїнського миру і партії антиукраїнської війни. Партія антиукраїнського миру говорить, ви, головне, їх не чіпайте, вони самі впадуть. А партія антиукраїнської війни говорить, давайте відбивати Маріуполь і взагалі рухати війська вперед. Донині перемагала партія антиукраїнського миру. Вбивство Німцова було спробою партії війни відвоювати своє лідерство. Зараз нестійка рівновага. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки». Про інші головні події цього дня у світі далі в огляді Наталії Леонової. Сполучені Штати відкликали свій дипломатичний персонал з Ємену. Державний департамент назвав це рішення необхідним через погіршення стану безпеки у Ємені. Напередодні, внаслідок терористичних вибухів у двох мечетях в Сані, загинуло 137 осіб. Разом з тим, США продовжуватимуть моніторити можливі терористичні загрози з території Ємену після того, як шиїцькі бойовики у неділю захопили аеропорт у місті Таїз. У неділю Рада безпеки ООН проведе екстрену зустріч по Ємену. Щонайменш 14 людей загинуло внаслідок подвійних вибухів біля християнських церков у пакистанському Лахорі. Десятки отримали поранення, багато з них у критичному стані. За словами влади, відповідальність за теракти взяло на себе військове угруповання, пов'язане з пакистанським осередком Талібану. Нападники намагались увірватися у церкви. Зупинені охоронцями на вході, вони детонували вибухівку. Християни вийшли на вулиці з протестом, обурені нездатністю влади захистити мирне населення. Курдський уряд в Іраку каже, що має докази використання бойовиками ІДІЛу хімічної зброї проти курдських сил. Курдська рада безпеки опублікувала звіт, який вказує, що під час терористичного нападу на півночі Іраку у січні був використаний хлорин. Звинувачення курдського уряду поки що не можуть бути підтверджені третьою стороною. ІДІЛ і раніше підозрювали у використанні хлорину під час нападів в Іраку та Сирії. Держсекретар Джон Керрі у неділю відлітає у Швейцарію для проведення чергового раунду переговорів щодо ядерних програм Ірану. Керрі та його іранський колега Мохамед Заріф намагатимуться досягти тимчасової угоди до вигасання кінцевого терміну 31 березня. Ми приступаємо до переговорів, розуміючи, що час критично важливий. І я поки не можу сказати, чи ми досягнемо угоди, чи наскільки ми до цього наблизились. Виступаючи на конференції інвесторів у Єгипті у суботу, Керрі заявив, що зроблено певний поступ, але досі залишаються прогалини, важливі прогалини, сказав він. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час. Тайм». Продовжуємо випуск. У четвер Верховна Рада проголосувала за створення Національної суспільної телерадіокомпанії України, публічного акціонерного товариства, акції якого належать державі, а керує Незалежна Рада. Появу громадського мовника експерти називають ключовою медіареформою в країні. Але наголошують, ухвалення закону – це лише перший крок.
У нас вже ухвалювалися закони про суспільне мовлення, не найгірші закони, але, як бачите, суспільного мовлення до цього часу у нас не було. Тому далі потрібні абсолютно практичні кроки: формування наглядової ради, призначення керівництва суспільного мовника, гроші, фінансування і дуже якісна робота колективу. У нас досі, як і раніше, немає телебачення, яке за будь-яких обставин працювало би не на олігархів, не на президента, прем'єра чи на владу, чи на якусь партію, а на громаду. Тому, дасть Бог, у нас буде суспільне мовлення, яке, щоб не було на дворі, вибори, перевибори, приватизація, реприватизація, буде розповідати те, що відбувається насправді. Якщо дійсно нам вдасться створити потужний суспільний мовник, залучивши до цього, безумовно, фінансові засоби, які має дати, по-перше, зараз держава, то ми змінимо, врешті-решт, весь інформаційний простір держави. Бо якщо буде інформаційний мовник, який мовить за інформаційними демократичними стандартами, це змусить, врешті-решт, і комерційні канали дотримуватися цих стандартів. Якщо президент підпише цей закон, громадська телерадіокомпанія запрацює уже з 1 січня наступного року. Фінансуватися вона буде повністю з держбюджету. У світі немає стандартів, за якими здійснюється фінансування суспільних мовників. Скажімо, в Іспанії, Угорщині та Фінляндії суспільні телеканали повністю фінансує держава, а у Данії, Швеції та Норвегії – за рахунок збору глядачів. У більшості країн, які, як у Великій Британії, США та Німеччині, працює змішана форма фінансування. Об'єднує суспільних мовників те, що держава відлучена від прямого управління каналами та не впливає на їх редакційну політику. Українська громада Вашингтона у рамках відзначення Шевченківських днів провела цими вихідними біля місцевого пам'ятника Кобзарю незвичний захід «Шевченко про рок». Перетворився на живий перформанс, де представники різних національностей різними мовами зачитували уривки з творів Тараса Шевченка. Наприкінці заходу активісти зірвали символічні кайдани як символ звільнення України. А у Нью-Йорку відзначення Шевченківських днів завершилося виставою «Гайдамаки» – унікальною інсценізацією відомої поеми Шевченка. На події побував Олександр Яневський. В Українському національному домі, що знаходиться у нью-йоркському Іствілич, відбулася інсценізація поеми «Гайдамаки» відомого українського театрального режисера Леся Курбаса. Два дні поспіль мешканцям Нью-Йорка показували одну з трагічних сторінок української історії – Коліївщину, народне повстання 1768 року на правобережній Україні. Перша поема «Гайдамаки» була надрукована у Санкт-Петербурзі. Основним джерелом твору стала усна народна творчість – пісні, перекази та легенди. У творі Шевченка розгортаються дві сюжетні лінії – саме повстання та історія особистого життя Яреми. Режисером-постановником вистави став народний артист України Іван Бернацький. Поставити «Гайдамаків» на сцені було його мрією, говорить режисер. Щоб ставити гайдамаки, по-перше, дуже треба довго вчити Шевченка. Шевченко має глибокий, дуже закодований код у всій творчості. Я увів 5 Ярем, 5 Оксан. Чому? Тому що це вистава про любов. Попри всьому тому, що є героїзм, Залізняк, Гонта, це є покоління, де Шевченко засуджував кровопролиття, їхні вчинки, ці дурні, жорстокі клятви різати дітей. Робота над виставою тривала рік. У ній взяли участь 27 акторів. Всі вони – учні театральної школи Івана Бернацького. За словами глядачів, окрім безпосередньої гри акторів, яка тримала їх у напруженні упродовж 2 годин, на них справило враження також і технічна складова вистави – звук та освітлення. Незнання української мови не було для багатьох глядачів проблемою, адже акторам вдалося добре передати емоції. Моє враження – це було дуже гарно. Я не говорю ані українською, ані російською, тому це було унікальним для мене відчути усю драму та емоцію поза словами. Мені дуже сподобалася вистава. Я плакала навіть деякий час. Дуже важко дивитися через події, які відбуваються зараз в Україні. Сьогоднішня вистава надзвичайна. Я люблю українську культуру, мову, людей. Українці та грузини як брати.
Сьогоднішня вистава була дуже надихаючою для України. Я українка американського походження і дуже пишаюсь тим, що наше культурне надбання має продовження. І що нашою культурою пишаються. Обніміться ж, брати мої! Молю вас за армію! Олександр Яневський, «Голос Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час. Тайм». У студії Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!